Мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста вчергове стала місцем проведення наразі вже третього етапу дитячої ліги дзюдо, організаторами змагань якого традиційно виступили одноіменна федерація Дніпра з цього виду спорту спільно з управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Сьогодні на татамі Олімпійських резервів розпочався третій етап дитячої ліги дзюдо серед віку 2011-2012 року народження. Приймають участь близько 200 спортсменів. Також к нам завітала і Запорізька область, тому ми чекаємо запеклої боротьби. Представництво гарне, діти ці вже тренуються десь по 3-5 років. Тобто вони вже в них є десь відповідний рівень майстерності, невеликі тактичні напрацювання. Я думаю, що сьогодні буде досить цікава боротьба. Діти 2011-2012 року народження, що вони зараз тут зібралися, їх тут багато, вони спілкуються, бачать один одного. І на протязі багатьох років вони будуть суперничати і бачити один одного не тільки в залі тут, у нас в Дніпрі, а й в інших містах, на чемпіонатах України. Це тільки початок для них. І це велике свято, що вони всі збираються, тренуються, показують свої навички і свої перемоги. Під кінець змагань, коли будуть фінальні сутички за медалі, то вже можна подивитися, хто дійсно може претендувати на подальший розвиток у цьому виді спорту. Що ти розумієш, що є дані, і він може працювати вже краще. Після стислої урочистої церемонії відкриття турніру, у ході якої учасників, суддів та вболівальників привітав і побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король та пролунав державний гімн України, який став прологом змагань, юні дзюдоїсти горохом висипали на татамі, щоб розіграти нагороди у 7 вагових категоріях у дівчат та у 10 серед хлопців. Найкраще подібне вдалося зробити вихованцям комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради, які завоювали 4 золоті медалі і стали переможцями загальнокомандного заліку серед профільних навчальних закладів. По 3 відзнаки найвищого гатунку у спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» та дзюдоїстів Кам'янського, по 2 у 6-ї з ДЮСШОР нашого міста, вона друга серед шкіл, та в іншого спортивного клубу Дніпра «Дзюдо 80». Чемпіонами дитячої ліги до своїх міст повернулися представники Марганця, Оріхів'я Запорізької області і самого Запоріжжя, 11-та дитячо-юнацька спортивна школа якого замкнула трійку призерів командного заліку. Серед спортивних клубів успіх святкував «Дзюдо Дніпро» з обласного центру. Їхні земляки з «Дзюдо 80» на другому місці, новомосковський «Дзюдо Дніпро» – третій. Наступний етап цих змагань відбудеться вже восени, 30 листопада. Загалом же у дитячій лізі у 2024 році заплановано провести 5 таких. Заключний командний у форматі «Стінка на стінку».